Вітром Плюс. Справжня турбота про імунітет. Вас примушували займатися оральним сексом, погрожуючи перерізати горло? Так. Давайте дізнаємося, що це правда. Це правда. Можна я розповім? Я була вагітна третьою дитиною. Я ще працювала, цей час я робила таке, що я просто брала рекламні оголошення і я їх розклеювала. І під час процесу роботи до мене раз підійшов чоловік. Тоді падав дощ, він мені дав парасоль. На наступний день я його знову бачу. І він мені говорить: може, зайдеш там, там чаю поп'єш. Я була настільки якась втомлена, настільки якась така, я не знаю, чому я пішла тоді до нього додому. Це була дуже велика дурість, але він мене настільки якось до себе, от є російське слово, розположив. Людину я другий раз бачу, але сталося вже те, що сталося. Коли я прийшла до нього додому, він там мені ще щось теж говорив. Коли я вирішила від нього піти, мені приложили ніж до горла і заставили це зробити. І відповідно, мене після цього відпустили, і так це мало місце в моєму житті. Я участвувала в програмі донорства яйцеклітки. На той момент мій муж пішов в відпуск. Ми жили у свекрові, вона постійно плакала, що нам не вистачає грошей. Я на це довго не соглашалась. І согласилась, мені прийшлося для того, щоб прокормити свою сім'ю. Як це відбувається? Это на протяжении месяца вам колят гормоны, сами их колите в живот себе. И после этого назначают число, вы приезжаете. И это все делается под анестезией, естественно, хирургическим вмешательством, но микроскопическим. У вас забирают эти клетки. Спускаетесь вниз, дают эти деньги, вы едете домой. Все. І ви там заробили 30 тисяч гривень? Так, я привезла ці 30 тисяч гривень. І свекруха їх отобрала? Ні, я 20 тисяч дала своєму мужу. 5 тисяч дала, щоб вони зробили каналізацію, тому що у свекрухи вічно забивається туалет. І забила весь холодильник м'ясом. Їздила туди два рази, щоб ви розуміли. Після останнього разу я чуть не умерла. Я 4 рази потеряла сознання. У мужа на руках. Отходить от этого действительно больно. Живот болит. Сама не понимаешь, что ты продала, за что ты получила эти деньги. Ты не понимаешь. Ты просто держишь эти деньги и все. Обидно то, что мне больно. Моя свекровь так была пофиг, хотя она женщина. И она единственная женщина, которая находилась рядом со мной. И было настолько пофиг, что она просто писала списки. Мяска купим, да. То купим. Я просто смотрела, не понимала, почему так. Правда, що рідний брат матері Юрій домагався вас, коли вам було 9 років? Так. Це правда. Це правда. Ви не говорили про це мамі? Вона не повірила мені. Ти чому не повірила? Не знаю, чогось не повірила я. Чи мати зробила щось для того, аби захистити вас? Я сама винувата була. На той момент у нас
не було ні їжі, ні одежі нормальної. Він пообіцяв, що він купить мені вкусняшок, що купить мені платтячко красиве, тільки щоб я накрилась маминим халатом і все перетерпіла. Я йому повірила, і я це терпіла, бо я хотіла платтячко красиве, вдітися, щось вкусного поїсти. А потім обманув, сказав, що нічого не получив. Я боялась зразу мамі казати. Я їй пізніше про це розказала. І, звісно, коли вона сказала, що я в Юри спитала, він все відрізає, говорить, що це неправда. І мені було обідно, що вона повірила йому, а не мені. Бодай раз ви зазнавали сексуального насилля від Володимира? Так. Це правда. Що? Пані Ніно, ви вважаєте це смішно? Нормально. Нормально? Нормально? Мені здається, ваша свекруха не розуміє цю ситуацію. Мені, звісно ж, теж неудобно. Так само, як і може і матері неудобно, що невістка таке говорить. Тобто терпіти це зручно, а говорити про це незручно? Ну, так. Да. Говори зручно, незручно, мусиш правду казати тут. Я все віддержу. Володимире, ви не розумієте, про що йдеться. Ну так поясніть чоловікові. Ми також посварилися, це і це сину. І ти буваєш дупель п'яний. Хай каже. І він мені коли приходить і каже, я хочу. Я йому кажу, я не хочу, кажу. І він каже, якщо ти не підеш, то я піду до іншої жінки, мене вона удовлетворить. Так, як треба. Звісно, як йому от кажеш? Пересилю. Ну як, отак? Я не хочу. Йому, звісно ж, не от кажеш. Ви розумієте, що вас гвалтують? І тільки те, що це робить ваш чоловік, для вас це начебто нормально. Це супружеський долг, так я знаю. Бути зґвалтованою? Це подружній обов'язок? Це його таке поняття. Супружеський долг. А ваше яке це поняття? У нього можуть бути будь-які поняття. Вас зґвалтують, не його. Так. Да. Дає тобі все, і ти мусиш давати. Це не подружній обов'язок. Це сексуальне насилля. Із одного заведення я перейшла працювати в інше заведення. З другими немножечко правилами роботи, скажем так. Поэтому я проходила проверку. По мне стреляли, когда я находилась в лесу в одних, в одном белье. Это было не пневматическое ружье. Можно мне воды? Можно. Я прошу прощения. Спасибо. Ты хочешь идти дальше? Точно. Может, остановим? Нет? Ну, помнишь, мы всегда можем идти хорошо. Я прошу прощения, просто для меня это эмоционально тяжелые воспоминания, и я хочу на этот вопрос ответить, очень сильно хочу, чтобы ты понял одну вещь. Я должна была соглашаться делать некоторые вещи или не делать. Играли с моей психикой, насколько я смогу это пройти.
І я це пройшла. А про що йдеться? Ти будеш робити це, і в то же время в тебе стріляють, а ти бігаєш. А що робити? Це, ну... Некоторі речі з інтимного плану, некоторі речі по відношенню, м'яко говоря, гостей, да. Тобто грали з твоєю психікою, наскільки ти будеш устойчивая при любых ситуациях.